Про Хаймарс, адже сьогодні на ньому доволі активно акцентують увагу рашистські пабліки і повідомляють про ліквідацію адміна вагнерівського телеграм-каналу під час удару Збройних сил України по окупованій Попасні. Йдеться, власне, про власника каналу Grey Zone на псевдо Білий. І ось про його страту саме Хаймарсом заявили, чи буде правильніше сказати, завили рашисти, зазначивши при цьому, що добу Білий боровся за життя, але таки поповнив склад вантажу 200.